Телеканали «Тернопіль-1» та «Інтеба» в ефірі. У студії Артур Шалак. Вітаю тих, хто прямо зараз разом із нами. Разом ми сильні, разом до перемоги. Сьогодні говоримо про те, що допомагає нам не здаватися і, зрештою, далі йти впевнено до нашої перемоги. Зокрема, напевно, вже немає українців чи в Україні, чи за її межами, які не вітаються фразою «Доброго вечора, ми з України». І саме ця фраза не була б такою популярною, а тим паче трек не був би популярним таким без хлопців, які його створили. Я думаю, ви вже здогадалися, з ким ми сьогодні говоримо. На віртуальному зв'язку, щоправда, бо між нами не 1000 кілометрів. Це гурт Пробас і Харді. Слава Україні, вітаю вас. Героям слава, вітаю вас. Артеме, радий тебе побачити сьогодні, радий, що маємо нагоду поспілкуватися і одразу не будемо тягнути інтриги. Ти прямо зараз у Сполучених Штатах, так, перебуваєш із великою місією, адже ви організували великий тур саме Сполученими Штатами та Канадою. Розкажи, як все це розпочиналося, коли це все розпочалось? Ой, так, насправді я зараз в Нью-Йорку, так, дійсно, і в нас зараз десь півдесята ранку. Бачите, там світло десь. Ось. Так, дійсно, в нас вийшло так, що ми виїхали на благодійний тур, на великий благодійний тур Канадою, Сполученими Штатами Америки. Я вам скажу, що готувався він довго. Він довго готувався. Це було більше, ніж півроку. І багато перемовин. Це постійні перемовини. Постійно спілкувалися скайпом, постійно спілкувалися зумом. Документи. Все це, все насправді дуже виснажливо. Але, слава Богу, все відбулося. І ми виїхали цей тур. Почали ми з Торонто, це було 10 міст Канадою. Ми приїхали всю Канаду. Я вам скажу чесно, було дуже цікаво дивитися і бачити погляди українців, дивитися їм в очі, тому що вони дуже співчувають і дуже підтримують. Вони все розуміють максимально, і ті історії, які нам розповідали, неймовірні. Те, що вони, яким чином вони допомагають і яку саме допомогу вони роблять, я вам скажу чесно, навіть не можна розповідати дещо. Але це супер класно і підтримка шалена, і вони приводять своїх друзів, канадців, які насправді навіть не знають українську мову, але вони, як я зрозумів, щитували нас просто як музику, як етнокод, і як електронну музику, як рок-музику. І я так скажу, по тому, як вони, саме канадці, з нами фотографувалися, їм все сподобалось. За тур Канадою ми зібрали 43 тисячі доларів. Організатори буквально вчора нам дорахували все. Ось. І ми вже в Нью-Йорку починаємо тур з Сполученими Штатами Америки. Вчора був перший концерт, ми вже зібрали 5 тисяч доларів. І в нас планується 5 міст, 8 подій. Що цей тур, зокрема, означає для тебе? Адже, як ми вже встигли побачити в всіх соціальних мережах, це перший тур для вашого гурту, так, далеко від України, за межами рідної країни. Які емоції переживаєте саме ви? Бо те, що, зокрема, і канадці, і українці, які проживають у Сполучених Штатах Америки під враженнями, це ми розуміємо точно. Знаєте, ну, насправді, я взагалі перше так далеко виїхав, і весь наш гурт, і це, ну, знаєте, всі ми бачили там Канаду і Сполучені Штати там в кіно, в Ютубі. І я вам скажу чесно, ніхто не очікував. Всі дуже хотіли, я думаю, не десь тут. Але ну не очікували, що так будемо близько до цього. І ну, враження насправді не описати одним реченням, тому що дуже багато всього. І я вам скажу чесно, тут дійсно все інакше і все по-інакшому працює. Але головне, що знову ж таки, тут є українці, тут є українська музика, і це дуже приємно представляти нову українську музику, показувати їм від перших джерела і розповідати ті історії, які відбуваються, ту правду. Тому що дійсно багато різного там телебачення російського і різні питання нам іноді задають. Але в 100% більшість все ж таки все знають, все розуміють. Як ми вже зазначили з тобою на початку розмови, справді ціль є великою – це зібрати кошти, адже потрібно постійно допомагати. Ми розуміємо, що, на превеликий жаль, війна триває, і потрібно донатити, і потрібно ще більше акумулювати всі зусилля для того, аби долати ворога.
вас є конкретна ціль. Що це за ціль? На що зараз ви працюєте для того, аби приїхати в Україну і передати ці кошти? Кому ці кошти ви будете передавати? Куди спрямовувати? У нас є декілька напрямів, які ми привезли в наш благодійний тур. Перше, ми розповідаємо, звісно, що є така українська музика, є така українська культура. Ми показуємо її, нову українську культуру, знайомимо з іноземцями. Тобто це така культурна місія. Це перше. Головна місія – це, знову ж таки, збирати гроші, тому що дуже важко зараз ідуть збори в Україні. Всі знають чому, тому що дійсно вже війна, вона триває і вона виснажує. Але ну, ми маємо розуміти, що тільки перемога для нас єдине, що важливо. Тому приходиться придумувати якісь нові варіанти, де знайти гроші. Ми виїхали в такий тур. І третє, що ми маємо доносити це від перших джерела. Ми розповідаємо те, що любі українці, любі іноземці, але війна не закінчилася. Вона триває, і вона ворог сильний, і ми маємо бути більш сильнішими, ми маємо бути згуртованими, і ми маємо 100% це розуміти і кожен день щось робити задля нашої перемоги. Абсолютно. І розуміємо, що від навіть маленької суми дуже-дуже багато що може змінитися. І крім того, що ті, хто приходять до вас на концерти, можуть понасолоджуватися вашою музикою, то я ще от прочитав, що також кошти, які зібрані з аукціону, також будуть передані на потреби. Мені цікаво, що прихопили з собою з України? Що це саме є, чи можемо про це розповісти? Бо тут також без креативу, напевно, не обійшлось. Ну, знаєте, насправді, ми, коли планували тур, ми зверталися до наших партнерів, до волонтерів українських, і різні були варіанти лотів. Ми привезли з собою це, по-перше, значить, Нацгвардія України нам зробила такі свої прапори, штурмова бригада «Спартан», ми з ними співпрацюємо, і нам насправді дуже приємно саме ці лоти показувати, тому що ця штурмова бригада і взагалі Нацгвардія – це супер люди і супер речі роблять і робили. Потім ми працюємо з українськими волонтерами. Те, що нам вдалося все ж таки вивезти, на кордонах було дуже багато питань, але це відстріляні гільзи, з яких зроблені різні і чарки, і брелки, і ще там багато всього. Ми навіть вивезли частини порізаного гвинтокрила, який збили під Гостомелем, і частин ракет. І я вам скажу чесно, ми постійно з такими очами розповідали, що це просто для аукціонів, повірте. І всі на трьох кордонах нас питали, ну, ви впевнені, що таке можна провозити? Ну, типу, з нас просто деякі навіть сміялися. І я вам скажу чесно, коли ми прилетіли в Франкфурт, і ну, ми переживали постійно, чи можна, чи нас не будуть зупиняти. І ми прилітаємо в Франкфурт, і коли заходимо вже, ну, там, з літака вийшли, заходимо, і там просто стояли полісмени, і я вам чесно скажу, перша думка була, це точно за нами. Але все обійшлося, все супер, все класно, і дійсно аукціони багато приносять грошей. Також не новина вже для, насправді, ну, за кордоном ці аукціони, але ну, наша принципова історія – зібрати якомога більше грошей, тому їх також проводимо. Віримо, що це таки вдасться, тим паче вже є результати, які є доволі хорошими. Так, ми сказали про те, що готувалися ви до туру близько півроку, а як це взагалі було, якщо можна зазирнути трішки по той момент бекстейджу? Так, адже розуміємо, що це колектив, розуміємо, що це величезна відстань, це інша частина нашої планети, це потрібно дуже багато всього собою вести. Чи пішли на зустріч саме так і місцеві, чи музиканти, чи місцеві творчі люди для того, щоб прийняти, допомогти у всьому, щоб це зробити якомога легше, спростити вам завдання?
О, я вам скажу, що взагалі підтримка за кордоном – це вона неймовірна правда, тому що нас запрошували до себе додому, нас кормили те, що готувалося вдома, борщами і варениками. Ми такі враження, що з України не виїжджали, якщо чесно, тому що нам показували свої якісь творчі здобутки, нам показували дітей, які співають і грають українські казки там в Канаді. Нам гурти музичні пропонували розігрів, співали перед нами, ми всіх запрошували, музиканти надавали свої якісь інструменти, коли в нас чогось не вистачало. Насправді супер підтримка і, я не знаю, все, що нам було потрібно в яких екстремальних ситуаціях, все в нас було, слава Богу. Але я не можу не запитати, чи встигли ви, окрім концертів, побачити ще Канаду, чи встигли побувати в якихось визначених місцях? Які враження від цього? Я скажу чесно, я хочу сказати дякую організаторам канадським. Це Казка Ентертеймент, це Вадим, який співпрацює з Second Front. Вони дуже класно все спланували, дуже класно був складений тур, тому що ми дійсно приїхали всю Канаду від Торонто до Ванкувера. І також він максимально спланував програму таким чином. Нам навіть вдалося виїхати на півдня. Що в нас було так от трошечки часу, але ми не сиділи в номерах, і ми побачили навіть касаток в екрані практично. Тому я дуже вдячний, тому що дійсно перегружатися воно потрібно, бо тур йде нон-стопом, і ми практично не спимо, тому що міняються часові пояса, і все постійно ти отакий. Під Ось. враженнями. І, до речі, хочу подякувати вже нашим американським партнерам. Це United Help Ukraine, той фонд, який нас запросив. Взагалі, перше джерело, з нього все почалося. І також дуже класні організатори. Вчора був перший концерт, вони себе дуже класно проявили. Тому дякую їм наперед. Ви не сидите навіть хвильки, гаючи часу, то концерти, репетиції, переїзди, та й навіть ще прем'єри ти встигаєте. Адже зовсім нещодавно, 30 червня, відбулася прем'єра вашої спільної роботи з українським гуртом Даха Браха «Туман». Я вітаю з прем'єрою, встиг її вже послухати. Неймовірна Дякую. робота. Хочеться детальніше почути про неї, як створювали її, які сенси вкладали саме в цю роботу. Адже це щось більше, ніж просто пісня, і більше, ніж просто відео. Я вам скажу чесно, для мене особисто це дуже очікувана робота. Ми максимально намагалися її якомога швидше випустити, але дуже гастролюючий гурт Дахабраха. Також гастролюючий гурт Пробасхарді, і в нас дійсно ми намагалися якось там співпадати, але слава Богу, все вийшло. І дійсно, ця робота, на мою думку, варта того, щоб її послухати, і це відео варте того, щоб його подивитися. Чому? Тому що ми вкладали такі сенси. Ми хочемо, щоб перше джерело наш етнокод, наша культура, вона не забувалася, тому що вона нас тримає і вона нам дає розуміння, хто ми. І це дуже важливо зараз, особливо, тому ми поєднуємо наше коріння з нашим майбутнім. І оце така от лінія, вона проведена через трек і через відео. Відео ми хотіли показати взагалі майбутню Україну після нашої перемоги, така, як вона може бути, така креативна, така прогресивна, перспективна і трошки навіть, знаєте, кіберпанк ви там додали. І також в нас там в роботі приймали участь штучний інтелект, але чому ми саме його використовували там, щоб була саме така футуристичність? Ми хотіли підкреслити, що навіть тут ми вже співпрацюємо з чимось таким, чого типу немає. Ось, максимально показати так, як може бути. Я вам скажу чесно, наприкінці там багато пасхалок взагалі по цьому всьому відео, але от наприкінці одна з головних пасхалок, і було б класно, якщо б ті люди, які будуть будувати майбутнє, там якісь не знаю, будівлі або створювати майбутні ландшафти українські, було б класно, якщо вони придивилися до цього і, дай Боже, створили це в майбутньому.
Ну що ж, давайте прямо зараз переглянемо невеличкі фрагменти нової роботи, а, зокрема, повністю цю композицію зможете побачити на всіх офіційних сторіночках гурту «Пробас і Харді». Отож, невеликий фрагмент. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Отож, ця робота справді захоплює, і хочу нагадати, що ви можете її переглянути, адже це свіжа композиція з гурту «Пробас і Харді» разом із Даха Браха «Туман». Тому обов'язково перегляньте її. Артеме, ми ще встигаємо з тобою поспілкуватися, і цікаво, зокрема, що ти прослідкував, які культурні зміни саме в нас, в нашій музиці за цей нелегкий час війни. Адже востаннє ми з тобою спілкувалися ще десь у березні, в квітні 22-го, так? І тоді пам'ятаємо, що крім таких мінорних композицій було годі чогось шукати позитивнішого, і, зокрема, ваш трек «Добрий вечір, ми з України» підіймав тоді всім українцям бойовий дух. Але йде час, треків стає ще більше. Як ти прослідкував, які зміни для себе викреслив за цей час? Музична індустрія набагато стала більшою, набагато більше стало музики, насправді, і це очікувано було, і це класно, тому що все має розвиватися, все має рухатися, і практично вдалося українській індустрії, думаю, на 95, дай Боже, відсотків вже витіснити всю іншу музику, особливо музику нашого ворога, і це супер класно. Я вважаю, зараз є якісь там распрі деякі, ну, тобто ми вже такі пішли вже трошки глибше копати. Я вважаю, що це не треба робити. Це все початок нової ери, початок нової історії України, тому треба максимально один одного підтримувати. І музика може бути різна, вона різна є і різна. І я вам скажу, що головне, що... Ну, не треба казати, що ця погана, а ця гарна, тому що дуже є такі змії, які зараз чомусь почали так казати. Я вважаю, що вся музика має там право на життя, і це класно. Хтось чує так, інший так. Головне, що це музика українська. Головне, знаєте, розуміти, що ти робиш. Це важливо. Тобто в нас це не просто зараз у всіх артистів, музикантів, це не просто там якісь музичні експерименти. Вони мають розуміти, що це це історична подія, і вони мають розуміти, наскільки важливі вони зараз для України, для української культури, для українського народу. І так має створюватися музика, тому що музика, дійсно, ми, як побачили вже, вона може допомагати, і вона реально важливий аспект для українців. Абсолютно погоджуюсь з тобою. І продовжуючи не Сполученими Штатами і Канадою єдиними, адже протягом цього непростого часу ви з гуртом встигли побувати багато де в Україні, виступити перед різноманітною публікою, виступити і перед військовими, і перед тими, хто вимушено покинув свої домівки. Які такі знакові моменти були для тебе, які вкарбувалися назавжди у твою пам'ять, які вже ніколи не зітруться, ніщо їх не зітре? Ой, такі питання дуже, якщо чесно. Я думаю, що от перше, що мені прийшло, це коли ми поїхали з концертами університетами України, у нас був тур, і це були Суми, коли вони тільки-тільки буквально вийшли з-під окупації, і ми приїхали дуже неочікувано для багатьох студентів
в університет до них з нашим туром. Ми підтримували студентство, студентів. І в нас в програмі є така частина промова. І я починаю цю частину, і я розумію, що я нічого не хочу казати, тому що я хочу просто послухати їх, тому що вони знають взагалі від перших джерела, знову ж таки, все. І це дуже залишилося в мене в пам'яті, ці очі. Я зараз вам кажу, я згадую. Ось. І це було дуже, дуже сильно. І потім Харківщина була. І взагалі, знаєте, є така в мене історія невеличка. Я їхав якось в таксі в перші дні повномасштабного вторгнення, і там радіоведуча сказала таку фразу, що українці неймовірні. Я тоді пам'ятаю, я відкрив вікно, і такі я навіть хопав повітря, тому що навіть сльози трошки були, знаєте, тому що дійсно всі, бачачи всі ці очі, ну, знаючи ці всі історії, що роблять ЗСУ, що роблять волонтери, що роблять українці, що роблять українці за кордоном, не можна не пишатися тим, що ми українці. І я знаю, що дуже важко зараз бути українцем, правда. Це важка доля, але набагато важче їм не бути. Українці стали тією нацією, якою пишається весь світ, але тим не менш, чи попадають тобі в коментарях, чи читаєш ти їх, так? Ці наші недруги і недосусіди, які ще пробують якось навіть через мистецтво розказати щось протилежне і інше. Я, зокрема, на таке вже не потрапляв, але коли спілкуюся з творчими людьми, виявляється, що ще десь такі прояви та й трапляються. Чи буває в тебе таке, якісь словесні баталії ще в коментарях? Чи вже не реагуєш на такі моменти навіть? Ні, та пишуть, різні пишуть. Знаєте, тут же є просто розуміння, що вони, знаєте, ніколи вони не зрозуміють українця, і слава Богу. В нас є мета, і, знаєте, дійсно, до речі, це дуже серйозна позиція, знайти мету в житті, і українці мету знайшли. Це розуміти, хто ворог, ніколи йому не пробачити, ніколи не забути цю війну, і обов'язково війні перемогти. Одна мета спільна на всіх, і вона 100% нам вдасться. До завершення нашої розмови залишається зовсім трішки. Не буду питати про плани на майбутнє, але не можу не запитати, що далі. Канада, Сполучені Штати Америки. Після того, чого чекати? Чим будете ще дивувати? Ми повертаємося в Україну. Ми розподіляємо допомогу. Допомогу ми домовилися з організаторами розподілити таким чином. Тобто ми повертаємося на той час, коли ми саме будемо вже в Україні. Ми перепровіряємо всі напрямі, які ми планували і плануємо, і вони під час нашого туру з'являються. І найактуальніші ми, звісно, закриваємо, тому що принципово, щоб допомога була актуальна, вона потрібна от зараз, на сьогодні, і от таким чином ми хочемо зробити. Всі організатори підтримали цю таку ідею, і тому ми зараз максимально акумулюємо гроші, і, але вже є напрямі приблизні, як це буде відбуватися. Тобто з канадськими організаторами ми збирали на Iron Birds, у них такий проєкт, це по факту мавіки. Ось з американськими організаторами ми домовилися, що дивимося на ситуацію, тому що коли ми виїжджали, ми були в дорозі, як сталася та трагедія з ГЕС. Тому це дуже актуально, і от ми вирішили саме таким чином рухатися далі. Ось, потім в нас планується ще одна подія. Ну, нова музика не зупиняється, вона постійно пишеться, слава Богу, і вона не має значення, де ми знаходимося. Є з нами там ноутбуки, якісь музичні інструменти, демки ми пишемо постійно, тому що емоцій дуже багато. Ось, але є ще один проект, який ми хочемо зараз от оголосити, спеціально для вас, ексклюзивно насправді. Це проєкт з оркестром народних інструментів на ОНІ. І на кінець серпня, це буде, ну, буде до Дня Незалежності України, ми плануємо зробити таке масштабне шоу, доєднати туди, запросити, ну він вже запрошений, оркестр народних інструментів на ОНІ київський, і з ним зробити неймовірне українське шоу. Це буде тільки про нову українську електронну музику і про наше етнокоріння. І це буде просто неймовірне поєднання. Вже робота розпочалася насправді, і ми хочемо зробити, знаєте, дуже важливий такий вклад для мистецтва, тому що ми от зараз їдемо, аналізуємо, що таке взагалі культура українська, і вона неймовірна.
Ми чекатимемо з нетерпінням цього, бо я переконаний більше ніж, що це буде видовищно, неймовірно. І це говорить тільки про одне, про те, що ми не зламні. Це говорить про те, що ми ніколи не зупиняємось, як би важко не було, як ти зазначив, цілком правдиво і так, як воно і є. Де б ми в яких обставинах не були, ми рухаємося. І навіть з невеличкою якоюсь кількістю апаратури так ви створюєте те, що підіймає бойовий дух мільйонам українців і в Україні, і за межами. Дякую тобі за розмову, дякую тобі за те, що ви робите разом із хлопцями, дівчатами, і за те, що ви допомагаєте тим, хто цього справді потребує. Дякую. Дякую вам. Ну що ж, нагадаю усім телеглядачам, керманич гурту «Пробас» і «Харді» Артем був сьогодні з нами на прямому зв'язку із Сполучених Штатів Америки. Спілкувалися про їхній тур Канадою та Сполученими Штатами та про благодійну ціль, адже кошти хлопці передаватимуть нашим військовим, бо пам'ятаємо, що перемога за нами і потрібно допомагати хто як тільки може. Якщо ж ви прогавили цей ефір, пам'ятайте, що все зберігається для вас на наших офіційних сторінках YouTube та Facebook. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал.